Вже третій рік поспіль пані Стефанія разом з іншими підопічними Тернопільського фонду «Карітас» отримує благодійний обід. Щовівторка у рамках проекту «Про милосердя» волонтери привозять їжу потребуючим прямо до їхніх домівок. Подобається все, бо не треба нарікати, все добре. Богу дякувати, що не забувають на дитину. То самі ще лишити в тій хаті, Боже коханий, то найпам'ять милої заборони. Боже, за то дякую, дай їм Боже здоров'ячко і тим, що рихтують і вішу приносити, Боже, що вам Бог здоров'я дав. Наразі «Карітас» допомагає 45 пенсіонерам, які лишились без сім'ї, літнім людям з інвалідністю першої категорії та тим, хто не може в повній мірі забезпечити себе достатньою кількістю продуктів. Усі обіди готують волонтери на кухні фонду та ділять порівну на кількість підопічних. Зазвичай це перші та другі страви. Також за підтримки благодійників до порції можуть додати йогурти та інші молочні продукти. Богу дякувати, на рахунок крупів, макаронів, таких продуктів є досить. Але щоб покращити цей власний раціон, щоб його зробити більш кращим, більш смачнішим для цих потребуючих людей, є більша потреба в м'ясній продукції, в рибній продукції, для того, щоб дійсно той обід був таким максимально ситним. Допомогти збирати більше продуктів для благодійних обідів тернополяни можуть під час походу у супермаркет. В деяких місцевих магазинах благодійники встановили спеціальні корзини «Нагодуй стареньку одиноку людину». Цей проект він діє практично на волонтерських засадах, він не фінансується. От те, що люди пожертвують в магазинах ці корзини, які ми маємо, розташовані там, то практично з того ми і готуємо. Маємо ті благодійні корзини в багатьох магазинах нашого міста. Хочемо також їх і розширювати, ці локації, для того, щоб людина, яка купляючи продукти собі додому, побачивши цю благодійну корзину, і так подумала, ага, я маю що їсти. А можливо, я долучуся до того, щоб мав хтось їсти той, хто дійсно цього потребує. Крім цього, долучитися до доброї справи можна, пожертвувавши гроші на продукти або ставши волонтером, який щовівторка допомагатиме готувати чи розвозити благодійні обіди для потребуючих.